музиканти Ксенія та Костянтин виступають разом близько 2 років. Зі сцени на флейтах виконали твір австро-угорського композитора Франца Доплера. Ми грали тільки ронда. В принципі, це більш веселе произведення, більш активне, більш подвижне, яке, в принципі, дуже цікаво як виконувати, так і слухати. Костянтин розповідає, музиці навчається вже 10 років. Згадує, у школу його привела мама. Допомогла визначитися із вибором інструмента – флейтою. У Ксенії за плечима 6 років навчання у музичній школі. Дівчина зізнається, творче заняття – нелегка справа. Але головне – робота над собою. Потрібно, по-перше, не здаватися, потрібно пробувати. Якщо не виходить, пробувати ще раз. Треба слухати, якщо не виходить, ще раз думати, що додати, доробити. Своїми творчими досягненнями на сцені поділились інші вихованці місцевих дитячих музичних шкіл. На концерті можна було почути звуки флейти, домри та фортепіано. Організатори заходу кажуть, цим заходом хотіли привернути увагу батьків та дітей до музичної освіти. Музика – це саме та історія, яка повинна бути в житті кожної дитини. Бо таким чином ми і розвиваємо дитину, і поширюємо культурний простір. І взагалі мені здається, що музична школа, вона тримається на трьох китах, як говорять. Це батьки, викладачі і самі діти. Організатори заходу зазначають, виховувати любов до музики потрібно з дитинства. Головне – вчасно помітити бажання та здібності юного музиканта, підтримати його у цьому. Ольга Іванова, Владислав Очаренко, телеканал Z.